Всім привіт! Добрий день, шановні підписники і глядачі нашого каналу. З вами Вектор Сен Шоу. Зараз я вам дещо розкажу. Ну давай, розкажи. Недавно я з пацанами був у Липівці. Недавно я з братвою. Недавно я з колегами був. Декілька днів назад я з друзями побував у Липівці. Значить, ми знімали новий, так би мовити, фільм жахів. І він вийде приблизно через тижні 3-4. Там монтажу буде дуже багато, ми ще не зняли. Так от, я взяв, ризикнув і зняв для вас влог з того місця подій. Так що дивіться далі. Ще дивіться через декілька секунд після реклами. Ти що, за роботу знімаєш? Так, зараз не знімаю. Перший раз я це в тебе питаю, а не ти в мене. Для тих, хто не розуміє, що робиться, ми йдемо знімати фільм, який буде називатися... Як ви йдете? Дайте я піду посередині, вас ні одного не видно. Нормально. Який буде називатися Перевізник 4. Це, до речі, класна назва. Ту-ду-ду-дун! Закрой глаза скорее. Кто-то ходит за окном и стучится в дверь. Или дерево. Макс Кумарі, зараз подарю. Мама раз вбила. Ответочка для Мар'яни Ро. Підписуйся на канал, якщо ти ще не підписана, або не підписан. Нащо це? Що ти робиш? Та не так, брат. Та не знаю навіть. Який сидуть? Я отвечаю. Це шоу реакція, і зараз ми знімаємо реакцію, дай на цю парочку. Ро, хто тобі важливіший? Якась дівка неба чи назад? А може. Здоров! Макс, це як його? Ровер краде! Казірка. Ні. Оленка, вони тебе люблять! Як це називається? Фанати. Це фанати, але як це називається? Зустріч з фанатами, фан-зустріч. О, склад нашої знімальної команди під номером 1. Сьомкіна Марта, номер 2, Буряк Вікторія, номер 3, Олена Ковальчук, номер 4, Гусь Петро, номер 5, Чом номер? Приступалов Назар і 6-та Тита. І останній номер 7 я. Аккуратно. О. Добрий день, будь ласка, пару слів. Що ви думаєте про них? Бо, подивись. Дуже страшні люди. О, все, дякую за коментар. Одна з них мій сусід. Пускає собак на людей. Приймемо до уваги. До побачення. Воу. Там от. О. Та. Ладно, Назік вже додому, як я вже казав. Вон ми йдемо. Так, тако нормально видно, можна знімати. Ага. Марта. Ай, в очі посвітив. Спишкою. Киньте як тут було. О, так я вам не свічу в очі, вроді ні.